Якщо я не отримаю підтримки від влади, я змушений буду піти. Хоча знаю, що дуже багато людей будуть у розпачі, бо мені довіряють і чекають від мене позитивних рішень. Я мови ультиматуму не визнаю. Треба завжди шукати компроміс. Але по суті, якщо зараз протягом місяця ніхто не вислухає мої окремі пропозиції, то я, напевно, задумаюся над цим. Ініціюємо вихід Фокіна з ТКГ. Вітольд Фокін вже давно не боїться називати бойовиків так званих ДЛНР повстанцями. Виступає за загальну амністію, за особливий статус не тільки ОРДЛО, але і всього Донбасу, а також за створення міжнародного тимчасового уряду на суверенній території України. Это написал на своей странице народный депутат Украины фракция «Голос» Роман Лозинский. А до этого мы услышали самого заместителя главы украинской делегации в трехсторонней контактной группе Витольда Фокина, который сказал, при каких условиях он может уйти с трехсторонней контактной группы, а именно может он уйти в случае, если не будут поддержаны его инициативы. Что вы думаете относительно Витольда Фокина? Я думаю, що це двох дідусів призначили в офісі Зеленського. Очевидно, пан Єрмак до цього доклався серйозно для того, щоб на них спихнути якийсь катастрофічний або не катастрофічний компроміс. Ну, тобто якусь здачу фактично на цих дідусів спихнути, щоб відвести удар від Зеленського і від себе. От така в них роль у цих людей. Я думаю, що, звичайно, це дуже небезпечно. Тим більше, що зараз. Станом на зараз ми бачимо серйозне ослаблення міжнародних позицій Росії. Ми бачимо ослаблення зовнішньої торгівлі Росії, це фінансування в тому числі окупованих територій, фінансування там програм переозброєння, фінансування ВПК і взагалі сили держави. Ми бачимо, що в цьому серйозні відбуваються вже дуже серйозні зміни, які вже призводять до офіційного планів, наприклад, скоротити бюджет там на 10% російський, в тому числі військовий на 5% закупівлі озброєнь. Тобто йдуть такі речі, які раніше не йшли. І от в цей момент, коли будуть вибори скоро в Сполучених Штатах, коли з результатом, можливо, дуже негативним для Росії, коли відбувається ослаблення Росії, в тому числі економічне, навіщось Україні приспічило бігти на оці компроміси на межі з Радою?